На українських газ знову обвалилися ціни на автогаз. Ціни на зріджений газ в період з 21 по 22 вересня знизилися на 10,8 копел. Про це повідомляє консалтингова компанія УПЕЦО, посилаючись на дані щоденного цінового моніторингу ринку нафтопродуктів. У мережах АЗСОККО і ВОБ вартість автогазу знизилася на 20 копел, до 14,19 ГРНЛ, а на АЗ-скло зріджений газ подешевшав на 10 копел, до 13,69 ГРНЛ, в мережі УПБ на 30 копел, до 13,50 ГРНЛ. Крім того, в мережах полтавських операторів «Надія» і «Автотранс» автогаз подешевшав на 30-40 копел, до 13,94-13,98 ГРНЛ. Додамо, що «Укргазвидобича», «Маршал» і «Роднік» знизили ціни до відміток 13,59 ГРНЛ, 13,90 ГРНЛ і 14,15 ГРНЛ відповідно. Таким чином, середня вартість зрідженого газу в роздробі знизилася до позначки 14,17 ГРНЛ. Нагадаємо, ціни на автогаз в серпні 2017 року поставили абсолютний рекорд за всю історію спостережень. Буквально за місяць альтернатива бензину, скраплений газ, подорожчав на заправках в півтора рази, а оптові ціни зросли вдвічі. Так, в період з 1 по 30 серпня середні роздрібні ціни на автогаз в Україні зросли з 10,92 ГРНЛ до 16,17 ГРН літр, 1,5 рази. У зв'язку з цим, Антимонопольний комітет України порушив справу за ознаками антиконкурентних узгоджених дій на ринку скрапленого газу. Втім, весь минулий тиждень оператори знижували вартість автогазу в роздробі. Зниження продовжилося і в вихідні. Середня вартість зрідженого газу з 20 по 21 вересня в роздробі знизилася до позначки 14,41 ГРНЛ. Роздрібні ціни на скраплений газ на 22.09.2017 ГРНЛ. Оператор ціна ГРНЛ до ціною 22.09.17 Амі-Ценерди 13.39. 0,20 Барс 13,40, 0,50 НК Народна 13,50, 0,15 УПК 13,50, 0,30 Укргазвидобування 13,59, 0,40 КЛО 13,69, 0,10 Маршал 13,90, 0,10 Надія 13,94, 0,40 Маркет 13,97, 0,87 Автотранс 13,98, 0,30 Нефтек 13,99, 0,50 ОЛАС 14,00, 0,10 Роднік 14,15, 0,10 ВОБ 14,19, 0,20 ОККО 14,19, 0,20 Татнефтяс Україна 14,22, 0,12 ЗОБ 14,25, 0,40 Катрал Південь 14,37, 0,10 Автотехсервіс 14,50, 0,20 Середня в Україні 14,17, 0,06. За матеріалами сайту news.gr.com.